ці 6 слотів будуть, звісно, якраз у гонці саме бразильські команди. Бачимо, у нас вже показують команди, команди відбивають кулачки, вже у нас, на жаль, це не попало в кадр, а вже були ці обнімашки передматчеві, мотиваційні слова від коучів команди. Нагадаю, що це все проходить у Стокгольмі. Цього разу у нас обидва РМРи проходять в Європі, європейські на Мальті та північноамериканські, ну, взагалі американські, північно-південноамериканські у Швеції. Пішла перша пістолетка, починають MBR за КТ сайт. Ну і будемо дивитися разом з вами, чи ламповому чатику всім привіт, як завжди. Ну і Брензан. Брензан вже в нас пробує з автомобіля відіграти по своїм опонентам. Тут, якщо подивитись по вінрейтам, по статистиці, то я все ж на Дасті віддавав би перевагу MIBR, хоча статистика на стороні ATK. Брензан отримує мінус від Боденмастера. Швед дуже швидко відпрацьовує. Так, можна ще мінусувати жоту. Гарний тиск створюється Т-сайдом. І все, вже Мотом вже теж на пленті. Тертл буде якось пробувати вибивати. Так, тут треба битися до останнього в будь-якому випадку. Так, чатик, пишіть, якщо що там громше, тихше і гру. Мене, мабуть, громче, тому я... Голосніше, тому що ось так і от перший день працюю на цьому турнірі і трохи не адаптувався до... ще до картинки. Так, Хені, у нас це ж робить мінус, у нас тут була серія розмінів, мінус Фадей, ну і все. Це виграна пістолетка за MIBR, дуже важлива пістолетка. Ще й арморчики Жота та Тертл можуть з собою занести у наступний раунд. Ну і дивіться, треба якось ще відмітити, що Бронік для Тертла зробив свою справу. Тертл на лоу ХП, дуже багато шкоди поглинув у себе. Але, ну, бачимо, що поки що 1-0. Але це хиткий рахунок, best of 1 серія. Свіс раунд 3. Боденмастер отримує скаут для себе, також містем, ну, була сонова бомба, містем мотом можуть мати для себе 47-ті, а якраз у захисті ми бачимо, ну, для Брензана фармілка це було очікувано, ну, і екзіт теж має фармканчик, інші мають всі сайленсери. Можуть більш в активний захист зараз зіграти бразильці, тому що є чим тиснути, мідл займається Брензаном. Дефолтно стакаються для себе MIBR. Боденмастер на пів хп Хені. Найс шот, друже. Просуваються у нас надалі, надалі просуваються команди. Так, треба. Тут поки що без мінусів. Бомба передається снайперу команди. Дуже-дуже затягують час ATK. Може цей мікс не дуже справдився, але мінус Тертл. Вже вкрили лонг, можна грати вже там, мабуть, залишити Боденмастера у ямі, але у нас якраз бомбою Свішер. Так, встановлюється бомба. Ну знову, встановлення бомби від ATK. В меншості знаходиться захист, але тут, ну, не вийшов відстріл по опонентам. З дігла гарний мінус, хедшот вішає екзіт. Мотом мінусує першого, може бити по-другому, але тут дуже швидко справляється. 1-1 ситуація містем проти екзіта, і це 1-1 містем
на 100% відіграв ці ситуації. Такий гарний колективний захист бомби був від команди ATK. Ну і знову ж, дуже сконцентровані гравці. Звісно ж, це 1-1, надпринципова мапа, бо далі вже best of 3, це чи за вихід у наступну стадію, чи вже за виліт. А вилітати, звісно ж, особливо бразильці не хочуть. На дефолтні пістолети, Хені з скаутом. Вже бачимо, з'являється фармхану з Фішера, з'являється пейдей у нас з Галілом. Не поспішають нас команди. Ух, мінус мотом. Гарна робота від Хені. Тут Хені справляється на автомобілі, йому не наносять шкоди опонента, але ні, це мінус по від Фейда, і Тертл вже з діглом повинен якось приймати. Змінюють вектор атаки гравці ATK. Так, Свішер вже мінусує центр, мінус жота. Ну і три пістолети залишається у гравців MIBR. Є, звісно, втрата по мотому, але мені здається, що тут можна буде розкручуватись. Ідуть в тешку гравці нападу. Так, екзіт мінусується. Так, трохи здивований був екзіт. По мапі думав скоригувати від себе інформацію. Так, Свішер ще робить мінус по Брензану. Тертл відповідає по Свішеру. Є для нього Галіл. 1-3 ситуація, але тут треба підсейвити. Якщо вижив, звісно, проти Боденмастера. 1-2 здивований Тертл. Ну тут треба сейвити. Треба сейвити, треба відносити для себе девайс. 4-1 має зараз по статистиці бразилець. Ну і другий для себе раунд беруть ATK, це третій раунд. Взагалі вже завершується у нас. Ну і містом, фейди, ще навіть з фрагами, і з девайсами вже відпаляється. Ну дуже розумно було скомплектовано те, щоб саме Свішера відправити у темну. Вони розуміли, що може бути піджим від єдиного гравця MIBR. Але Тертл ще навіть себе для себе 47-й розмутив по дорозі. Так, у нас тут пістолети до 1АК-47 для MIBR. Ну, знову важкий буде раунд. Так, мінус Тертл. Так, Боден. Зробив настріл. Знову відступають з лонгу у нас гравці ATK. Такий колектив переважно з громадян пар, які базуються у Північній Америці, тобто вони активно саме штурмують саме північноамериканську сцену. Непоганий рік для себе проводять ATK, були в них декілька непоганих турнірів, але все ж вони такі, я б їх записав в андердоги саме РМРу, в той час як бразильці все як команда MIBR, як команда однією ногою на мейджорі, яка була вже на стадії початку РМРу. Ну, тобто, як попередньо, якщо брати якісь предікти. Так, нас тут знову розхитують дуже сильно захист, тільки з однією втратою мотома грають ATK, також Жота залишається в соло, його просто заганяють, зажимають, і вже ніякої користі від нього не буде. Все, буде байраунд. Нарешті буде байраунд від команди
MIBR. Продовжується якась у нас... Так, є мінус від свішера. Від точніше тьортл робить мінус свішер, мінус мота. Ще в бланді заходився, вразилась. Треба нагадати від партнера нашої трансляції GGBet. Такий цікаву деяку інформацію з свісно з коефіцієнтів. Ну, це поки що раунд для. А так, от тут показують якраз MIBR 1.36 на цю зустріч та більше 3 на ATK. Наш партнер вірить саме у бразильський колектив, але не забувайте про дуже круті бонуси від GGBet. Є банер під трансляцією, є допис від чат-ботів наших у чатику трансляції, так що не забувайте вітатись, писати, з якого ви міста і за кого вболіваєте. Ну і поки що 2-3, дуже хитка ситуація, треба MIBR брати раунди у захисті, також ATK хоча б 5 взяти у нападі. Ну, ми продовжуємо дивитись за... Дуже потужним і непоганим Counter-Strike. Так, також не забувайте фолонитись на цей канал. Це ще один новий вже українськомовний канал, тому що, бачимо, студія працює на усіх матчах цього РМР, майже усі. Навіть не майже всі, а усі зранку до ночі матчі будуть висвітлені, тому для вас працює одразу 5 українськомовних каналів, вибирайте матчі, які вам до снаги, які вам подобаються. Ну і не забувайте, що у нас вже вирішальні Best of 3 почнуться найцікавіші, як на мене, в суботу, а сьогодні-завтра будуть ще битви за саме за виживання. Так, мінус Бензан, мінус Екзіт, так, відповідають по Боден Мастеру Тьордл, вибивається АВП, ну і один фейдер залишається з Фамасом. Ну це, 3-3. 3-3 дуже потужно відіграли MIBR, дуже злагоджено, максимально без нервів. Ну і відчувається, що команді треба було цю прогалину в економіці закрити, зіграти таких... Ну, зіграти поганий бай з пістолетами, зіграти еко з одним трофейним 47-м. Ну і все, в нас ставиться тайм-аут. Це тайм-аут від команди ATK. Так, треба щось змінювати. Так, звісно, для багатьох команд на цьому РМРі це, мабуть, там, перший такий серйозний виїзд на кваліфікації. Ну, і я вам можу додати так, що РМР формат РМРу, те, що він проходить як такий студійний, там немає глядачів, окрім там, ну, стафів колективів, там, інших команд, стафів турнірного оператора, то це дуже велика перевага для молодих колективів, які вони не відчувають цього тиску, лан-тиску. Він є, ну, у меншому масштабі, звісно ж, бо немає глядачів. Так, Боден Мастер у нас мінусується знову. Хені працює за ВП. Продовжує набивати. Тут ще, звісно, це був акараунд від ATK. Тут тільки один мотом залишиться. Треба йому якийсь девайс там вибити. Чи якусь шкоду нанести своїм опонентам. Але тут бачимо все. Жота з фармілкою вже йде на зустріч своєму опоненту. Робить цей мінус. Найстрай мотом. Але це 4-3 для колективу MIBR. Вже є там 47-го екзіта, бачимо. Жота все ще бігає з фрамганчиком.
Ну і, до речі, у рамках цього РМР ще жодна з тих двох команд не грала Dust. Вигравали MBR у своїх співвітчизників Оплано Нюх 16-9, ATK у Арктиків теж бразильці вигравали Ancient, а ліквідами MBR програли Ancient. Ну, до речі, дуже важка карта була. Хоч і допи були, все, але там відчувалася перевага ліквідів, і ліквід, як на мене, більше собі привозили проблеми, ніж їм створювали MBR. Ну, а Complexity на Vertigo виграли ATK. До речі, що якось так навіть з розгромом, і я трохи засмучений був, що ATK не нав'язали боротьби цьому колективу. Так, у нас вже байраунд від, від нападу. Будуть без АВП грати, але з... Ну, ще є розкид, так, є 47-і. Є тертли, який зустрічає банку. Так. Розумію, свіше, що є невеликий, зокрема, тиск у районі Даблдору. Так, Хені. Доганяють. Могли потушити смок. Полум'я потушити смоком, ще ставиться, перекривається віжен від автомобіля. Ну і найс фейк може бути на А, але тут всі біжуть на Б, звісно ж. Це нормальний екзит розкручується по першому, ще Бринзан мінусує другого. Ну, на вікні залишається один гравець. Це навіть була відповідь від Бринзану. Фадей в соло з бомбою все ж виживає. Ну... Великими втратами, але заходять, ставлять бомбою ATK. Дають фейдею, тепер треба якось в соло вижити проти трьох гравців, проти ще АВП від Хені. Так, ну тут Тертл. Тертл записує для себе восьмий фраг, 4 КД йде той бомбардир команди MIBR. Найсворк від команди MIBR. Дуже багато роботи зробили Бринзан з екзитом. Тобто екзит дуже вчасно, як на плюс таймінгах вискочив на вікно, зробив мінус, там заходила інформація. Але та, в будь-якому випадку, коли так крились вже крили аплен, треба було перевіряти гравцю якось центр біля пленту Б. Ну і це пістолети. Не дефолтні пістолети, швидкий пуш A. Легкий мінус для жоти. Відповідь по Бринзану, мінус мотом. Ну і тут може розкручувати юспик. І яка гарна робота. Жота записує для себе вже третій фраг у цьому раунді. Ну і перемагає. І Завіка постріляв, з юспіка постріляв. Дав як... Потрібно по голові ATK. Ну, а сеймаут ставить другий для себе ATK. З'являється ось та сама інтригуюча музичка. Закінчується фрізтайм, закінчується у нас перерва. Ізраїльтянин коуч Даніель Коган, він же Spray XD. Дуже багато інформації вніс своїм підопічним у останній тайм-аут. Ну і тут дивимося, як рухається команда ATK, піджим Беплен-2. Тут вже 2 ВП працює у нас команда MIBR, Бринзан. Все ж втрата є по Бринзану, втрата по екзиту. У нас скритий повністю плент B. Ну і тут. Ну тут будуть сейвити. Тут треба сейвити АВП, треба сейвити 2.47. Просто стакнулись на випадок піджиму біля мідл дверей. У даблдорі стоїть ще у нас тертл. Ну і все. Це буде постояти можна. Секунд 40-50.
50 це вже сильно перерва. Мабуть, ну, чи мабуть раніше закінчить. Так, Хейні продовжує напрягати двері на Б. Звісно, смок був вчасно встановлений. Буде відбуватись трохи ротація гравців захисту. Так, Тертл вирішує ще побитись трохи, але тут вікно може бути дуже підступно зіграти проти нього. Він має чути біля вікна. Ну, так, все, ну це сейф. Це, звісно, сейв, але є мінус від Тертла. І ще й Жота робить два мінуси, але ну тут максимум роботи зробили для себе MIBR. Дуже влучно. Ну, дуже влучно спрацювали. Командна робота дуже гарна. Максимально вибили девайсів. 6-4, не критична ситуація для MIBR. І є гроші, так, є гроші на фрагах, є засейлені девайси. Бай для Хені на ВП. Ну і Боненмастер знову якось після декількох раундів знов бере для себе снайперську гвинтівку. Пробують контроль тешки робити від екзіта. Також Брензан теж на міду. В шорті буде відігравати Хені за ВП. Ну, 10 раундів позаду. Тут, в будь-якому випадку вже є якась мінімальна, да, робота виконана саме для ATK по раундах у атаці. Так, екзит. Дуже, дуже сконцентрований. Є перший мінус. Мінус Фейдей! Ну, до третього трохи не вистачило, але вже є. Після двох втрат розмін по екзиту. Тут бомба вже знову перетягується до Бепленту. Ось з Бепленту до респауна. Тут спроби перевіряти від Боденмастера довжину. Не бачить він свого опонента. Жота тут дуже добре занечкувався. Широко стали знову ж гравці MIBR. Всі потенційні вектори атаки вже контролюються гравцями. Так, мінус Тертл, а це вже дуже невчасна втрата. Так, Жота, Жота, треба вибивати АВП, ну треба ж битись. Є мінус, вибивається бомба, залишається проти АВП, дістає Юспік. Ну і все, це гарна робота від Брензана. Так, трохи аж розфокус зловила камера від такого тиску від команди MIBR. Розкрутили для себе раунд, ну, вже в ситуації рівності. Там Жота дуже вчасно мінуснув бомбу, від машини не зміг вже зіграти опонент. Закружляли снайпера, ну, і там просто легкий мінус. Не стали підбирати друге АВП гравці MIBR. Хеню міду. 5 діглів їм якийсь супротив будуть робити 5 діглів, але ну, ми розуміємо, що з такою, так як стакають планти саме в нас гравці MIBR, для них це повинен бути легкий раунд. Тертл допрацьовує з юспіка свого опонента. Так, тут це час шорт. Вчасний смок. Бомкері в цьому раунді містем. Ранбуст. Готується ранбуст для Боденмастера. Ні. Це була підсадка просто. Іде смок на чуть нижче до респауна. Мінус Жота. Хейні не влучає. Так, ну не можна, не можеш пускати на плен. Камон. MIBR, треба ж активніше рухатись. Ну і все, ще мінус Хені, відповідь по містому від Тертла відбувається одразу. 3-2 ситуація, все рівно більшість займе MIBR. Та бомба не встановлена. Бомба лежить в пленті. Так, мінус Тертл, 2-2. Безвіжено майже гравці MIBR, так Ексі получає дуже багато демеджу. Мінус Мотом і все це... Сьомий раунд для команди MIBR. Дуже впевнено грають бразильці, що не відчувається, звісно, зі сторони гравців якраз ATK.
Вони явно нервують. Ну, йде гра далі. Виграна половина для MyBR. 13-й раунд зараз на ваших екранах. Може не давати. Гуй, тут Хені, мінусом один мастер. Одразу без АВП починають у нас команда ATK. Треба буде знову якось у меншості розкручувати ситуацію. Але є 47-і. Є непогані аімери в команді ATK. Мабуть, вони щось і придумують зараз. Наносить собі шкоду Свішер, але проходить. Виграєте АВГ. І оце ці... Вже окупається, як мінімум, оцей прохід через молотови, відганяють Брензана з жотою. Бомба на Ей. Фейдей. Мінус перший гравець, мінус Брензан. Так, треба жоту підшукати. Починає підпалювати жоту, жота відповідає. 86 хп має ще в своєму активі. Свішер за ВП. Судячи по грошам, можна ще по якось загресувати трохи на поагрити опонентів, мабуть, якийсь мінус зробити. Ну, звісно, часу не вистачає, в будь-якому випадку на рітейк. Ух, ідучи екзіта знаходять. Знайшли екзіта, але тут жота вижив, жота... Підніс АВП Боденмастера у наступний раунд. Так, мінус Брензан. Тут було на ваших екранах. П'ятий раунд для ATK. Ну, звісно, треба буде дивитись на атаку MABR ще на наступній половині. Тобто... Так, тут у нас... Повноцінний бай від обох команд. Бачимо, був від жоти нашив у даблдор, у смоки. Тут вирішують з піджимом зіграти центр, але мінус Хейні у нас в цей час відбувається, мінус АВП команди. Екзіт соло залишається на Б, ну а бомба, ми бачимо, групується під мідлом, групується під з тіммейтами біля даблдору, там продовжують, постійно подовжують смоки у банці. Є хає, так, без шкоди опонентам. Знову жота з тьортлом вже... Від позиції до позиції ходять, але тут знову мінус по містому, тьортло робить ще мінус по мотому, і тут того, ніфіга собі. Так, Брензан підловив його фейди, але це все рівно поки що не в планті в нас команди ATK, бомба все ще на шорті. Жота, ну, це дуже гарна робота від Свішера, ну, тут треба побитись. Піти побитись ще раз, але будуть проблеми з грошима. Екзіт щось готує. Готує якусь операцію по вибиванню бомби. Кидається молотов. Але ні. Найстрай для гравця команди MIBR, але це взяти знову ж раунд для ATK. Ну тут, мабуть, вже треба брати невеличку, мабуть, паузу. Хоча ні, це остання останній раунд половини, я думаю, тут можна просто обійтись швидким баєм, але бая не вистачить. Був всього лише... Так. Ага, бачимо якісь технічні негаразди у команди. Чуємо звуки консолі. Так, ну бай, звісно, дуже важкий. Так, матч на паузу ставиться. Ставиться нічия у цьому раунді. Ну і... Таке відчуття, що готується перезапуск, якісь технічні негаразди у команд. Сподіваюсь, зараз там покажуть те, що відбувається біля якраз гравців. Так, ми знаємо трохи більше пояснень тому, що відбувається. Так, показують. Так, виходить у нас
знімає навушники гравець ATK. Схоже, на його стороні проблема. Підійшов рефері. Це якраз, якщо не помиляюсь, швед Боден Мастер. Так, так, у снайпера команди ATK проблеми якісь. Угу. А, перезаходить у Steam гравець ATK і шукає свій телефон. Такий. Ну, вже обідні судочки для обіду змінили на такі кейси, прикольні кейси. Треба, да, треба заходити у Steam. Ну, зараз ця пауза, вона може зіграти на руку Мібра, так, підрубати нам музичку. Ну, тому, значить, поки що послухає музичка, я вас не буду трохи зараз навіть нагружати. Ну що ж, з'являються гравці знову на сервері, закупилися вже ATK, також повторили свій бай гравцям IBR. Тільки Жота у нас залишився з чешкою. Ну а є АВП для Хені, фармганчики, а тут фулбай. Ну все, пішов фріз тайм. Команди готові до фінального раунду першої половини. Ну і таки трохи завчасна пауза у нас була у матчі. Поки що. Швидкий Б планують, Rush B, як на мене вже.
гравці ATK, Мотом вже у нас ниряє у темну, винирює з темною, тут Брензан мінусується, Екзіт треба робити, два фраги робить, дуже вчасно вибиває бомбу. Так, тут АВП, чешка і фармганчик залишається. Жота залітає саме центр, але не може нічого зробити. 3-2 ситуація. Пакет ще не стоїть. Підсадка Хені. Ага, бачив таку щілинку у дверях. Бомба встановлюється. Встановлюється без віжену для дверей, для вікна. Так, розкручувати такий раунд буде дуже складно. Але треба робити це швидко. Немає дефюз кітів, тому це може просто закінчитись фіаском саме на таймері. Так, Боден Мастер. Пробує 50 ігл, заходить, робить мінус по Тертлу, залишається лише один гравець Хені, ну і все, це 8-7. Ну і достатньо непогано, непогано закінчують першу половину ATK. Можна сказати тільки такі, знаєте, слова підтримки команді, якщо так, атака в них, звісно, не йшла, але бачимо, під кінець з'явився малюнок. 3 хвилини на паузу і повертаємось, ну, вже згодом. Thank you.
Друзі, хочу нагадати, що наразі триває вже 8-й місяць повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мейнкаст спільно з українським сервісом Донателло збирає кошти на допомогу Збройним силам України та мирним жителям, які постраждали внаслідок війни. Щоб надіслати допомогу, переходь за посиланням під трансляцією, перший банер. Кожна гривня важлива, кожна гривня наближає День перемоги. Слава Україні! Ну, ми повертаємось на другу половину, друга пістолетка, зміна сторон, тому вважаю, що буде достатньо цікава розв'язка вже у матчі, тому підключайтесь, хто ще не підключився до нас. Також там обсерверів нагадують наші режисери. Така велика дяка цим людям, які роблять для нас гарну картинку. Так, три мінуси отримує команда ATK, та залишається лише один Жота. Ну, дуже добре. Дуже добре виграють, знімають рахунок для себе ATK, дуже задоволені результатом гравці. Не забуваємо фоловити цей канал, тому що це новий канал українськомовний, тому на нього треба фолови для того, щоб вчасно знавати про трансляції та просувати його саме у рекомендації Твічу. Летить флеша у нас від захисту. Тут знову голі пістолети в виконанні бразильців. Так, мінус Бринзан. Звісно ж, ну, нормальний бай проти у команди є ATK. Також. Так, ну але тут можуть відповідати ще гравці MIBR, хоч і втратили ще Жота, але зробили цих два мінуси. Тёртл дуже сильно напрягає Боденмастера. Є фармілочка для Хені. А екзит ще з Глоком, але в нього два мінуси є записані на свій рахунок. Іде в плюсову статистику цей гравець. Як і Тёртл. Ну Тёртл взагалі там вже, ну не 4, 2 КД. Дуже впевнено виступає у рамках цього протистояння. Така дуже швидкісна черепаха в нас виходить гравець MIBR. Так, містем. Грає на прийомі. Мінус екзит. Ух, відповідь-то від Хені. Ось вам фармхайчик в руках атаки. Вибивається бомба з Тёртла. Вішер залишається, ну, вдвох з Боденмастером проти дуже лохепешного Хені. Ситуація 1-1. Ну і може забирати 1-2 ситуацію для себе Хені, але ні, це буде розмінування. Задоволені гравці. Є час у Свішера позбирати якісь утіліті, зібрати, може змінити якийсь собі пістолет. Чи в нього і так вже дабл-берети. Ну і це 9-й раунд. Дуже цікаво зараз, що скажуть наші партнери. Так, все рівно коефіцієнт на ATK особливо не змінився. 2.39. І біля 1.5 коефіцієнт саме на MIBR. Ставиться так, 1.63. Тому користуйтесь пропозиціями наших партнерів. І можете вигравати разом з нами і разом з ними. Це у нас перший тайм-аут виходить був для бразильців у цьому матчі взагалі. Треба якось змінювати вектор, тому що це перший збройний раунд. Бачимо, гарний бай для... Навіть Хейні отримав АВП. Ну, якщо MIBR хочуть швидко закінчувати цю зустріч, їм треба вже починати сноубол саме з цього раунду. Вже на... Під довжиною збираються гравці.
іде розкид по мапі, закидується і довжина, і центр, мінус тертел, відповідь по свішеру від Брензана. Так, у нас двоє гравців під ямою зустрічають своїх опонентів. Але все, тут швидкий пуш шорта, вже займається плент жотою та екзітом, але мінус екзіт. Треба в Соляново якось тримати, вигравати дуелі зараз в жоті. Не по себе віжен, але ні, відкривається під фейдея. Один Хені залишається з бомбою, з АВП. Ще хвилина раунду. Можуть ATK захантити, спробувати снайпера команди MyBR. Ну, це для них буде приємний подарунок, саме як АВП. Який не треба вже буде покупати для Боденмастера у наступному раунді. Має 30 секунд снайпер команди, треба ж виживати. Але Мотом такий плюс таймінг для себе створив, не відкрився. Зробив дуже важливий мінус, але... А, да, так, підібрав ВВП. Були, тут, звісно, дуже важливий момент був у виконанні фейдея на пленті. Тому що не дало закріпитися гравцям. А, ну, так нас вже бере MyBR. Знову паузу. Так, тут, схоже, я тоді... А, помилився, да, в минулому раунді була пауза від ATK. Так, це так, вибачаюсь, то була пауза від якраз організації, яка зараз буде захищатись, пробувати вирвати для себе раунд. Ну і якось небагатословний в нас тренер MyBR. Достатньо досвідчений дуже тренер. Та як гравець. Непогано себе показував, дуже добре показував себе під час кар'єри. Біт Бруно Факуда Ліма. Такий. Ну і подивимось, що зміг змінити зараз в цьому тайм-ауті тренера MyBR. Тертл дуже багато демеджа отримує. Тут нашиває фейди, мінусується екзіт. Два дуже червоних гравця з фармганами. Ну і розвалюють знову напад гравці захисту. Мотом вже сам прийшов у темну і залишили одного Брензана. Брензан вже нічого не може зробити. Заганяють як звіра у лісі гравця атаки. Ну і ATK поки що набирає для себе цікаві якісь раунди. До речі, там перед трансляцією себе в телеграм-каналі записував такий кружочка, як такі, як кажуть колеги мої. Зумерські кружочки. І казав, що ATK, вони хоч не фаворити матч, але вони можуть навалити. Но якось MyBR ми взагалі не бачимо у нападі. Є бай раунд, є бай для гравців атаки. Звісно, атакуючі сили треба якось вже групувати. Не може втрачати девайс. Фейд отримує для себе аух. Ми подивимося на реалізацію цього девайсу. Ну, такий, не... Вже ще менше ми бачимо вже останні півроку цей ріфл. Ну, ну і якось не пішла гра у фейде, не побачили ми реалізації. Просто майже по звуках мінусує тертл гравця Спар. Так, Боденмастер. Дуже ризикує за АВП, але, ну, бачив, відступає. Звісно ж, швидкого мінусу не відбулося. Тому виграли для себе простір гравці у темній. Так, жота, ще спроба нашити у смоки. Все, і це, більш за все, буде Бі, мінус Брензан. Бомба у жоти. Ще мінус Хені. Тут Боденмастер розійшовся. Так, дуже добре він саме
набив смок, так, мотома мінусується, так, це вже ситуація 2 в 3. Жота з екзитом. Треба якось скручувати раунд. О, це таймер. Це таймер, трохи відволікся я від таймеру і не побачу, що часу замало. І тут, ну, я б назвав би героєм раунда Бонемастера, який зупинив саме вихід на Б. Таким двоя мінусами у смоки зараз. А, не показують нам на хайлайтах. А, от показують на хайлайтах. Перший мінус був швидкий, другий теж. Швед відмінив раунд просто для MIBR. MIBR знову, знову тактичний тайм-аут. Вже, ого, тут вже більш емоційно біт пробує щось пояснити своїм підопічним. Є гроші на те, щоб докупити два галіли. Також купляли ще один 47-й. Три галіли. Ну так, да, так, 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 так саме. Три галіли. Тому що в минулому раунді змогли якось АВП віднести, але самі розумієте, засейвити це не раунд на табло. Знову Хені ловить для себе прив'язочку у піксель. Рухаються по центру гравці атаки. Ух, мінусується фейдей. Дуже вчасний мінус, але там вже екзит теж втратили. Ну, вчасна відповідь була, звісно. Ой, щось це мене якось переклинило трохи, вибачайте, тут за фейдей робив нас мінус по екзиту, якраз темно виключив. Нас такий гравець, от дуже він мені когось нагадує, але не можу згадати кого. Теж із гравців. Чопора трохи нагадує. Фейдей якось зовнішньо. Так, Бонемастер. Пробує контролювати підсадку, але тут, ну, треба сховати якось тьортлу. Саме, ух, мінус Бринзан, мінус Жота, ну і це все. Це фіаско від граців MIBR. Якось не можуть вже повернутися у раунд, вообще, взагалі на матч повернутися бразильці. Ось тут чортли буде зараз боротись проти Свішера, але ні. Це марно. Зникли у нас щось у нападі бразильці, чи це такий у нас доволі потужний захист від ATK, але я скажу більш, мабуть, перше. Просто награлась, схоже, у Best of 1 серії у нас MIBR, але, ну, такий дуже ризикований матч, тому що далі вже 1-2 матч, Best of 3, Best of 3 за виліт чи виживання на RMR. Так, Бонемастер в центрі. Так, це раунд з таками. Знищують поки що двох гравців. Бомба вибита на пленті. Це вже, ну, знову немає ніякого сенсу. Це буде вихід, швидше за все, на 14-й раунд для захисту. Свішер знаходить для себе Хені. Побачив другого. Відреагував, але ні. Тут є демедж по гравцю ATK. Мінус мотом. Ну, тут якось да виходить, але бомба-то. Камон. Хлопці, бомба з іншої сторони. Жота знову занурюється під КТ. У темно відправляється екзит. Тут Свішер дуже гарно маневрує по мапі. Ну, тут мінус Жота. Фейди, залишається один екзит. Його затиснули у Тешсі. Ну і все. Це ізі фраг для Свішера. Дуже такий, дуже впевнено нашивав цю позицію, просто не давав пройти, як шлагбаум
виконував функцію гравець ATK. Американець нормально так просто виграв часу для своїх тімейтів. І MIBR використовують передостанню тактичну паузу. Тут якось, чесно кажучи, якось не бачу я, як повертатись в цьому матчі бразильцям. Якось, ну, нуль раундів у атаці. Так, поїхали. Поїхали на 23-й раунд. Все ще 0 раундів у атаці для MIBR. Ну і дуже так ефективно і залізобетонно захищається ATK без якихось там піджимів, без якоїсь агресії чи авантюр. Просто гарно стоять на позиціях і все. Тертл з фармганчиком з МАК-10, є АВП Охені. Якісь проби взяти раунд, все ще йдуть. Бодем. Так, але від... дуже вчасно вступив, тут фейдер робить вже 2 мінуси, проби зняти шумак, але глушник якось погана ідея була, як на мене. Втратив таймінги, втратив флеби в цьому раунді, але все рівно більшість за гравцями ATK містем робить ще один мінус, робить другий мінус Хені за ВП, ну і тут залишається лише один тертл. Почув гравця у темній. Ну і все. Ну це плюс таймер, плюс сайленсер, ну і... Map Point, він же Series Point для команди ATK. Нагадую, це Best of 1 серія. В одному раунді від Best of 3 за вихід на мейджор у команди. Команди ATK. Match Point пишуть. Ну і Галіл, скаут, 47-й, сайленсер. Такий трошки скрутний бай, але битись можна. І тут мінус тертел одразу. Фішер робить 2 мінуси для себе. Третій. Може тикати третій сет. Це перемога. Так, це перемога команди ATK. І вони вирушають на Best of 3 за вихід на мейджор. А ось у команди MIBR буде матч за виживання, теж Best of 3, але у нижній сітці. Ну що, друзі?